Секретна служба США закликала Дональда Трампа відмовитися від мітингів просто неба із великим скупченням людей. За даними джерел видання Washington Post, тепер для майбутніх заходів команда Трампа шукає криті майданчики, наприклад, баскетбольні арени, а на порядку денному Трампа більше немає мітингів на відкритому просторі. Я нагадаю, що в колишнього президента стріляли на мітингу в Пенсильванії, тоді він дістав поранення правого вуха. Замах на його життя викликав у США побоювання щодо можливого сплеску насильства і призвів до розслідувань Служб безпеки, які забезпечували охорону політика.